Знаєш, зазвичай, от коли виникає таке глибоке бажання зрозуміти взагалі, з чого складається людина, наш мозок якось автоматично шукає такої, наукової точності. Ага, фізичної бази. Так, це типу як в анатомії. Береш мікроскоп, дивишся на клітину, роздивляєшся там ядро, ці всі ланцюжки ДНК. Наука просто вказує на цей біологічний механізм і дає дуже таку заспокійливу відповідь. Ніби ось із цього складається людська істота. Все зрозуміло. От саме так. Усе ж можна виміряти, зважити, і розкласти по поличках. Ця матеріальна перспектива, вона справді дає таку приємну ілюзію повного контролю. Бо коли все зводиться виключно до фізики та хімії, світ здається дуже передбачуваним. Але ж варто лише відкрити стародавні космологічні тексти, і цей мікроскоп просто розлітається на друзки. Ми раптом опиняємося в просторі, де те, що вважалося, абсолютною основою нашого «я», виявляється лише тимчасовою ілюзією. Простою оболонкою. Точно. Сьогодні ми спробуємо препарувати дуже незвичний матеріал. Це глибоке дослідження ведичної філософії слов'ян, яке базується на такій дуже розлогій лекції Арії Родослава. Наша місія сьогодні – це розібратися з фундаментальними питаннями. Хто такий творець, яка взагалі механіка існування матеріального світу і, найголовніше, з яких елементів насправді зібрана людина. І тут, знаєш, треба одразу налаштуватися на те, що ми не будемо розглядати якусь абстрактну, відірвану від життя теологію. Так, це не просто суха теорія. Абсолютно. Цей матеріал пропонує дуже прагматичну, я б навіть сказала, інженерну логіку світобудови. У цих текстах найціннішим є не просто якийсь опис божественного пантеону. Там йде детальний розбір механізмів. Як функціонує свідомість, чому ми відчуваємо біль. А ще чому звичне ототожнення себе з тілом є помилкою. Так, згідно з цією концепцією, це є глибокою помилкою, яка і спричиняє більшість проблем. Окей, давайте розберемо це від самого початку. Тому що, будь-яке пояснення нашої природи взагалі має стартувати з причини. Чому ми тут? Хороше питання. Чому ми взагалі опинилися в цьому матеріальному світі, який, скажімо так, переповнений конфліктами, стресами та відвертим болем? Звідки це все взялося? Лекція ж починається з концепції Всевишнього, і вона одразу руйнує цей стереотип про доброго дідуся на хмарі. Отак. Джерело пропонує значно складнішу метафору. Всевишній там описується як першопочатковий вселенський вогонь. А всі живі істоти – це типу іскри, які вийшли з цього вогню. Тобто ми з того ж матеріалу? Саме так. Кожна свідома одиниця має ту саму природу, що й джерело. Але найбільш парадоксальним у цій системі є те, що Всевишній охоплює абсолютно все. Взагалі все. Все. Він є світлом і темрявою, творенням і руйнуванням, життям і смертю. І позитивні, і найжахливіші негативні процеси – все це є частиною єдиного механізму. Чекаючи край, але якщо все є частиною цього вогню, включаючи якісь найгірші речі у світі, як це взагалі узгоджується з ідеєю благого Творця? У лекції ж він описується як найкращий друг, який нас скеровує. Так і є. Але як жахливі ситуації чи, так звані грішники можуть бути інструментами найкращого друга? Це звучить трохи жорстоко. Тут працює такий принцип педагогічної доцільності. Уявімо, що мета існування іскри – це безперервна еволюція свідомості. Це як у спортзалі. Щоб м'яз ріс, йому потрібен опір, потрібні мікротравми. Без болю немає результату? От-от. У цій космології взагалі не існує поняття зла, як якоїсь самостійної сили, що там протистоїть Творцю. Негативні події, кризи, навіть жорстокі вороги – це все інструменти опору. Тобто вони створюють умови для духовного розвитку? 100%. Система влаштована так, щоб постійно виштовхувати іскру із зони комфорту, примушуючи її розширювати своє усвідомлення. Це дуже такий радикальний погляд на життєві кризи, але ж він підводить нас до історії створення самого матеріального світу. І от вона вже розставляє все по місцях. Бо, згідно з текстом, спочатку всі іскри перебували в духовному, нематеріальному світі. Так, у гармонії. Але потім частина з них відчула амбіції. Вони захотіли влади, захотіли стати богами і мати власний простір.
простір, де немає нікого вищого за них. Бажання абсолютної влади і стало тим самим тригером. Але знаєш, замість того, щоб знищити цих бунтарів або покарати їх, система реагує інакше. Вона дає їм те, що вони хочуть. Саме так. Для них буквально конструюється окрема реальність – матеріальний всесвіт. Це простір, де ці іскри отримують можливість реалізувати свою ілюзію величі. Отже, що все це означає? Якщо перекласти це на просту мову, виходить така собі космічна пісочниця. Дуже влучна аналогія. Ну от уяви, батько бачить, що діти вдома почали битися за владу і хочуть встановлювати власні правила. Замість того, щоб кричати на них, він будує на задньому дворі пісочницю і каже: Хочете бути головними? Ось вам місце. так, ось вам обмежений безпечний простір, будуйте свої замки, руйнуйте їх, грайтеся в богів. Але ж лекція згадує ще одну меншу групу іскор, які сюди потрапили. Ті, хто прийшов добровільно. Ага, це ті, хто попросив відправити їх у цю пісочницю, як такі собі старші брати чи сестри. Їхня єдина мета – спуститися в пісок і нагадати малюкам, які загралися і забули свій дім, що настав час повертатися. Що тут справді захоплює, так це психологічний зріст цієї ідеї. Вона ж багато чого прояснює в нашому суспільстві. Що ти маєш на увазі? Ми бачимо людей з кардинально різними мотиваціями. Є ті, хто просто одержимий контролем, хто йде по головах заради влади. Вони щиро вірять, що вони є центром Всесвіту. Це ті перші іскри-бунтарі. Так. Філософія пояснює, що це ті самі іскри, які прийшли в матеріальний світ насолоджуватися ілюзією свого божественного статусу. А поруч із ними функціонують зовсім інші люди. Ті, які відчувають вроджену потребу допомагати, створювати просвітницькі ініціативи, рятувати інших. Старші брати і сестри. От саме вони. Ця різниця закладається не просто вихованням чи там середовищем, а першопочатковою причиною занурення в матерію. Окей, якщо весь наш світ – це лише пісочниця для іскр, у мене виникає закономірне питання – в яких саме костюмах ці іскри тут граються? Бо коли я дивлюся в дзеркало, я бачу цілком конкретну біологію. Наш фізичний вимір. Так, і ось ми наближаємося до найглибшої деконструкції людини в цій лекції. Почнемо з фізичного тіла. Текст дуже чітко артикулює, що тіло – це просто зовнішній скафандр. Лектор наводить дуже яскравий приклад зі станом клінічної смерті, коли свідомість може спостерігати за власним тілом збоку. Коли людина висить під стелею. Ага, і бачить, як лікарі проводять реанімацію, колупаються там. І свідомість бачить цей фізичний об'єкт як щось окреме від себе. Тіло розглядається виключно як транспортний засіб, як машина. Машина, в яку ми просто сідаємо. Так, сідаємо, щоб мати змогу пересуватися тривимірним простором і взаємодіяти з його об'єктами. Поки що це звучить знайомо. Ідея «ти не твоє тіло» присутня в багатьох вченнях. Але далі. Далі лекція розриває будь-які шаблони. Вона йде набагато глибше. Тут починається найцікавіше. Вона розділяє те, що залишається після тіла, на дві принципово різні категорії – дух і душу. Зачекайте, тобто душа не є вічною? Для багатьох це шок. Це суперечить чи не всім популярним релігійним уявленням, де оця безсмертна душа – це і є сама людина. Якщо душа не вічна, і вона не є моїм справжнім «я», то що тоді залишається? Якщо ми пов'яжемо це з ширшою картиною, розуміння цього поділу є критично важливим для осмислення всієї системи. Дух або жива атма, як його ще називають, це і є та первинна іскра Творця. Оце саме ядро. Це ядро. Дух неможливо знищити, вбити, розрізати чи продати. Це абсолютна вічність, справжня суть, той самий світлячок. А от душа – це зовсім інший механізм. А що це тоді? Це інструмент матеріального світу. Як же цей інструмент функціонує? Якщо це не я сам. Душа – це сукупність так званих тонких тіл. Вона включає наш розум, інтелект, емоції, пам'ять. Це такий інформаційний носій, який створюється спеціально для цієї конкретної матеріальної гри. Типу як жорсткий диск. Є база даних, яка записує кожну реакцію, кожний вибір, кожне напрацювання свідомості протягом незліченної кількості життів. Щоб це остаточно вклалося в голові, давайте використаємо аналогію з автомобілем. Якщо фізичне тіло – це машина, бляшанка, яка рано чи пізно заржавіє і зламається, то дух, оця вічна іскра – це водій. Водій, який незалежний від авто.
Так, водій існує незалежно від того, сидить він у салоні чи йде пішки. А душа в цій схемі – це водійські права, історія водіння та набуті навички. Чудове порівняння. Це документ, у якому записані всі штрафи за порушення правил і всі бонуси за безаварійну їзду. Лектор взагалі порівнює душу із заліковою книжкою або щоденником, де накопичується досвід. Ця аналогія ідеально відображає механіку процесу. Розумієш, цей щоденник має колосальну цінність. Щоб наповнити його якісним досвідом, духу доводиться проводити за кермом мільйони годин. Потрапляти в аварії, розбивати машини. Так, страждати, робити висновки. Еволюційний шлях від простої матерії до людини вимагає просто неймовірних зусиль. І накопичена інформація, вібраційний рівень цієї душі – це головна валюта Всесвіту. Валюта? Саме так. І через це навколо цієї залікової книжки розгортається справжнє полювання. О, оці міфи про продаж душі. Ми всі знаємо ці сюжети з фільмів. Перехрестя опівночі, якийсь контракт, крапля крові. Класика жанру. Але ж лекція пояснює цей процес не через якусь там магію чи містику, а через чисту прагматику. За нашими напрацюваннями полюють демонічні сили. І знаєш чому? Тому що вони могутні, але страшенно ліниві. Вони не хочуть проходити цей еволюційний шлях самостійно. Це надто довго і складно. Вони просто хочуть готову заліковку з п'ятірками. Точно. Механіка продажу тут описана як акт такого добровільного обміну. Ці сутності шукають іскри, які готові віддати свої еволюційні напрацювання в обмін на швидкі, але короткострокові бонуси. Що це може бути? Гроші. Абсолютна влада в одному конкретному втіленні, безмежне багатство або якісь містичні здібності. І транзакція відбувається не через паперовий договір. А як тоді? Через глибоку зміну пріоритетів, коли свідомість добровільно відмовляється від духовних законів заради матеріального тріумфу. Вона сама віддає цей досвід. Але, чекай, якщо демони забирають цю душу заліковку, що механічно відбувається із самим водієм, з духом? Він же вічний. Якщо його неможливо знищити, то в чому трагедія? Відповідь тут дуже сугора. Я коли слухав, мене це просто шокувало. Дух залишається, але без душі він просто обнуляється. Це як грати у дуже складну відеогру роками, дійти до фінального бося, зібрати найкраще спорядження, а потім хтось форматує жорсткий диск із твоїм збереженням. Оце біль. Ти все ще сидиш перед екраном з джойстиком у руках, але гра починається з нульового рівня. І цей нульовий рівень означає найпримітивніший стан матерії. Іскра, яка втратила душу, повертається на самий початок еволюційного ланцюга. Тобто вона не просто стає знову людиною, але дурнішою. Ні. Спочатку вона структурується як мінерал чи кристал. Як камінь? Буквально. І вона існує в такому стані величезні проміжки часу. Тільки потім, дуже повільно, еволюціонує до найпростішої рослини. Потім до тварини. Ого! Пройдуть мільйони циклів, перш ніж ця іскра знову отримає шанс сформувати нову повноцінну душу і втілитися у формі людини. Це втрата, масштаби якої просто неможливо осягнути. Якщо втрата досвіду настільки катастрофічна, а я це вічний дух, цей водій, чому я тоді так міцно тримаюся за свій тимчасовий автомобіль? Чому існує цей панічний страх смерті? Це дуже логічне питання. Справді, якщо моя суть вічна, я мав би ставитися до тіла просто як до старого одягу. Порвалося – викинув. Але ж ні, ми сприймаємо біль тіла як свій власний біль. Чому так? Це піднімає важливе питання про інструменти матеріального світу. Тут ми підходимо до концепції ложного его. Розумієш, вічна іскра і груба матерія фізичного тіла – це абсолютно різні вібраційні частоти. Вони взагалі не можуть взаємодіяти напряму. Тобто їм потрібен якийсь перехідник? Так, щоб іскра могла керувати цим біологічним скафандром, потрібен інтерфейс, такий собі клей. Ложне его і є цією перехідною оболонкою, яка монтує іскру в матерію. І воно створює тотальну ілюзію ототожнення. Воно буквально примушує іскру повірити у думку «я є ця фізична істота». Зачекай, тобто ми змушені брехати самим собі просто для того, щоб існувати тут?
Ложне его обманює нас, обмежує нас, але без нього ми просто розсипалися. Механіка саме така. Лектор пояснює, що без цієї ілюзії ототожнення ми б не могли контактувати з матеріальним світом. Якщо уявити гру у віртуальній реальності. Якщо ти щосекунду пам'ятаєш, що це лише пікселі на екрані і на тобі просто пластиковий шолом, ти не відчуєш гри. Не буде ніякого азарту. Точно. Щоб гра мала сенс, потрібне занурення. Ложне его забезпечує це занурення. Якби його не було, тіло просто розпалося б на складові елементи, бо іскра б не утримувала його своєю увагою. Але ж ця оболонка не є суцільною бетонною стіною. У лекції згадується, що ложне его має просвіти. Той же дослідник Хіневич називає їх енергонами, а Радослав використовує більш такий зрозумілий термін «промені». Що взагалі відбувається в цих просвітах? Давай спробуємо візуалізувати це. Уяви дуже потужне джерело світла – іскру, яку накрили таким щільним темним плафоном. Цей плафон – це і є ложне его. Він дозволяє діяти в цьому світі, але блокує майже все справжнє світло іскри. Щоб воно не спалило все навколо. Так, або щоб не руйнувало ілюзію. Проте в плафоні є отвори. Чим ширші ці отвори, ці промені, тим більше світла вічного духа проривається назовні. А як розширити ці промені на практиці? В реальному житті? Це відбувається щоразу, коли людина діє всупереч своїм тваринним інстинктам. Коли замість агресії вона обирає розуміння. Коли замість жадібності проявляє щедрість. Здійснюючи свідомий вибір, людина буквально розширює ці отвори в оболонці, дозволяючи своєму духу проявлятися. А якщо діяти навпаки? Якщо ж людина піддається лише матеріальним бажанням, отвори звужуються, і вона повністю стає заручником свого скафандра, втрачаючи зв'язок із суттю. Знаєш, збираючи всі ці шестерні в єдиний механізм, ми отримуємо дуже чітку картину. Виходить, що цей світ взагалі не є в'язницею. Він не є якимось місцем покарання грішників, як ми звикли думати з дитинства. Ні, зовсім ні. Це гігантський тренувальний комплекс. Тіло – це тренажер. Душа – це такий фітнес-браслет, який записує всі результати тренувань. А ложне его – це сила тяжіння. Вона утримує нас на біговій доріжці, щоб ми не розлетілися в різні боки, поки не накачаємо м'язи усвідомлення. І зміна цієї перспективи дає колосальний терапевтичний ефект. Зникає оця токсична позиція жертви. Бо ти розумієш, що це тренування. Саме так. Коли є розуміння, що будь-який біль, будь-яка втрата чи криза – це лише налаштування тренажера для прокачування своєї залікової книжки, то рівень тривожності різко падає. Ми перестаємо панічно чіплятися за збереження цього зовнішнього автомобіля. І починаємо фокусуватися на тому, як саме ми його ведемо. Правильно. Але є ще один момент у джерелі, який, чесно кажучи, повністю перевертає уявлення про власне тіло. Коли пояснюється, чому без ложного его тіло б розсипалося, лектор відкриває таємницю самої матерії. Це моя улюблена частина. Бо наше фізичне тіло, оця плоть і кров, насправді складається з точно таких самих божественних іскор. Тільки вони перебувають у глибокому сні. Вони проходять ті самі найнижчі етапи еволюції – етап клітин, атомів, молекул. І це означає, що кожна людина – це не просто один дух, який керує мертвою біологією. Людина – це колосальна екосистема. Цілий всесвіт усередині. Так, активний свідомий дух за допомогою ложного его об'єднує мільярди сплячих іскор в єдиний механізм, який ми і називаємо тілом. І це покладає просто неймовірну відповідальність. Наші органи, наша кров, наші клітини – це наш перший і найближчий народ. Ми їхні лідери. От-от. І від того, як ми живемо, які емоції генеруємо, що їмо і навіть про що думаємо, залежить еволюція цих мільярдів сплячих частинок. Ми буквально є богами для власного організму. Це змушує замислитися над чомусь ще більш глобальним. Якщо ложне его – це інструмент, який обмежує наше справжнє світло, змушуючи вірити, що ми є лише цим тілом і нашим соціальним статусом, то давайте подивимося на те, як взагалі влаштована наша сучасна цивілізація. О, це дуже цікавий кут зору. Увесь інформаційний простір, соціальні мережі, алгоритми, ця нескінченна індустрія споживання – усе це створено ніби виключно для того, щоб обслуговувати і роздувати наше ложне его.
Кожен лайк, кожна реклама просто кричить нам: «Ти – це твоє тіло, ти – це твої брендові речі, ти – це твій успіх». І ми на це ведемося. Тоді виникає питання, якщо ми колективно, як людство, витрачаємо весь свій час на зміцнення цього темного плафона, чи не виходить так, що ми власноруч і системно цементуємо ті невеликі промені світла, які в нас ще залишилися? Це дуже тривожна тенденція. Можливо, найстрашніша загроза втратити нашу залікову книжку криється зовсім не в якихось там містичних демонах на перехресті, а в тому, як ми самі абсолютно добровільно і щоденно дозволяємо технологіям та суспільству стирати пам'ять про те, ким ми є насправді. На цьому залишаємо для нас усіх простір для роздумів, досліджуємо реальність свідомо і ніколи не забуваємо, хто саме сидить за кермом.